Сьогодні був нанесений удар по Чонгарському мосту. Ваша точка зору, якою ракетою або, можливо, ось безпілотним літальним апаратом дальністю в 1000 кілометрів, який нещодавно презентували у Міноборони. Чим було здійснено удар? Ну, враховуючи те, що окупаційна влада місцева вже показала уламки, то все ж там Shadow. Тобто, ну, з вірогідністю 99%, якщо, звісно, вони якимось чином не підкинули ці самі уламки, що, ну, об'єктивно доволі мало ймовірно, там є просто відео, вже опубліковане на державному російському ЗМІ з серійним номером, це іншим, тобто це Storm Shadow. І тут треба от наочно продемонструвати різницю між можливостями цієї ракети, яка має 450 кілограмову бойову частину, яка складається з двох окремих частин. Перша лідуюча кумулятивна, яка пробиває перешкоду, а потім вже вилітає основна осколково-фугасна. І те, що є якраз пробиття полотна, і насправді доволі таке значне пошкодження опори моста. І тут, звісно, по одному фото доволі необачно робити якісь висновки щодо міцності конструкції, яка там залишилась. Але у будь-якому випадку ми всі пам'ятаємо, як Збройні Сили України просто пиляли хаймарсами і, ну, ракетами GMLRS до Хаймарс, Антонівський міст, і скільки часу це зайняло. І а тут буквально дві ракети і два моста. До речі, там вже два моста ушкоджено. Там просто через Чонгарську протоку є основний автомобільний на трасі Е-105, а поряд з ним, ну, старий міст, який вже виведений з експлуатації, але він резервний залишається. І уражено обидва моста. І двома ракетами, з огляду на все. Сальдо каже, що все встановимо. Пане Олеж... Один як стрімусов. Там просто є відео, так, які вони говорять однаковими фразами. А ми, до речі, пане Олеже, вже згадували так це в ефірі. Він говорив про те, що знають, хто до цього причетний, і каже, що поставлено початок, там точку відліку. Він багато всього наговорив. А ми кажемо, власне, що поставлено початок історії, яка може повторитися, Сальдо, власне, те, що сталося із Стримусовим. З вашої точки зору, чи порушить удар по Чонгарському мосту військову логістику Російської Федерації? Абсолютно. Безпосередньо до Запоріжжя, тому що знаємо, що це от пов'язано між собою. І експерти, які до нас вмикалися до ефіру, вони говорили, що 2/3 військового озброєння перевозили саме по цьому мосту. Чи можете ви підтвердити чи спростувати? Справа в тому, що так. Тобто, ну, більше не про Запоріжжя, про запорізький напрямок. І справа в тому, що якраз уражене місто, він знаходиться на трасі Е-105, яка має високу пропускну спроможність і поки що окупована окремо веде до Мелітополя. Єдиний варіант об'їзду, ми повинні пам'ятати про те, що Крим – це все ж таки півострів. І є, звісно, суходольний коридор через Армянськ, але його використання означає такий гак десь на 150 кілометрів, причому по дорозі з малою пропускною спроможністю. Тобто логістика об'єктивно у випадку повноцінного виведення цього моста через Чонгарську протоку для рашистів значно погіршиться. Збільшиться час на доставку тих самих вантажів і збільшить ціну. Те саме насправді, що от відбувалось, коли Збройні Сили України почали локалізацію поля бою у Херсонській області з зайнім основних комунікацій. І треба розуміти, що так, для того, щоб це здійснити максимально ефективно, це має бути, звісно, не один удар. І необхідно завдавати його не тільки по автомобільним мостам, є ще залізничні мости. Також, знов-таки, є суходольний коридор. Але також він може, там є певні такі ділянки, доволі цікаві, які дозволяють, ну, як мінімум, ну, зробити вкрай складною логістикою. Ну, це має, звісно, величезне значення, тому що дійсно рашисти використовують Крим як таку базу, де зберігаються і боєприпаси, і все інше, і їде техніка, і абсолютно має величезне значення саме для локалізації цього напрямку, скажімо так, оперативного. Поки наші хлопці працюють на інших напрямках на фронті, але на своєму фронті працює і міністр оборони України Олексій Резніков. Так вперше провів телефонну розмову із своїм ізраїльським колегою Йоавом Галантом. Про це український Резніков повідомив у Твіттер. Він заявив, що міністри провели дуже продуктивну розмову. Цитую: «Ми обговорили поточну ситуацію на перспективи проекту із захисту українців від загроз із повітря. Іранські безпілотники становлять загрозу безпілотникам
безпеці для обох наших країн. Ми розраховуємо на допомогу Ізраїлю у протидії цьому, написав міністр. Розмова між міністрами оборони країн відбулася вперше. Галант очолив оборонне відомство Ізраїлю 5 місяців тому. Пане Олеже, з вашої точки зору, у чому полягає відповідь на запитання, чому, власне, ось так посилюється співпраця між Україною та Ізраїлем? Це, можливо, пов'язано з тим, що Російська Федерація разом з Іраном починають виробництво на території Росії безпілотників. Чи це пов'язано з тим, що до влади прийшов новий очільник? Ваша точка зору і що означає заява Резнікова, що розмова була продуктивною, чого очікувати від неї? Сподіваюся, налагодження відповідного дійсно постійного діалогу та, ну, як хоча б мінімального зламу у позиції самого Ізраїлю відносно, ну, експорту озброєння. Проте це треба нагадати те, що Ізраїль не допомагає Україні літальним озброєнням, Ізраїль не продає Україні літальне озброєння і Ізраїль блокує реекспорт озброєння до України. Тобто та країна, яка експлуатує ізраїльське озброєння, не може передати його до України. І це, наприклад, БТРК «Спайк», які були там на повістці дня ще понад рік тому, але Ізраїль заблокував їх реекспорт. І досі на озброєнні України немає цих доволі чудових об'єктивно протитанкових ракетних комплексів. І позиція Ізраїлю можливо критикувати, можливо не розуміти об'єктивно. Я досі не розумію об'єктивно. Але це право кожної країни займати той бік історії, який вона хоче. Навіть ситуації, коли РФ не те, що будує на своїй території виробництво іранських дронів. Ні, вона передає Ізраїлю величезний об'єм технологій, завдяки яким об'єктивно Іран вже говорить про створення гіперзвукового озброєння, прямо говорячи про те, скільки йому там летіти до Тель-Авів. Країна, яка взагалі має на меті знищення Ізраїлю з геноцидом всього ізраїльського населення, в принципі, абсолютно під нуль. І отримала вже Су-35 і винищувачі від РФ для захисту своїх ядерних об'єктів, в тому числі, і ракетних промислових потужностей, і все те інше. І навіть у цій ситуації я досі об'єктивно я не можу зрозуміти позицію Ізраїлю, і особливо в той час, коли Кремль офіційно приймає такі організації, як палестинський джихад. Пане Олеже, давайте тоді спробуємо знайти відповідь на запитання, як зробити так, аби прозорість для громадян, власне, при закупівлі озброєння України у наших світових партнерів, бо, власне, нам відомо, що Україна розгорнула активну закупівлю озброєння на світовому ринку, і, власне, вказується, що для цього Міноборони створили агенцію оборонних закупівель, і ця агенція стала основною організацією з імпорту оборонних озброєнь в Україну.